Family. Коротше, фік його знає. Попали ми теж на здімку на якусь. Дімон пішов на 5 хвилин погуляти і привів цілу толпу. Купив булочку, блін, і от така от толпа зразу погналася за мною. Ну стой, виноват, в ту сторону ще покажу. Фіхів знає, да. Якщо можна було вверх показати, то там... Коротше, людей бісова куча, наскільки ми зрозуміли. Да. Да. Десь вони займаються тим, що... З норвегами вони щось не поділили, да. Щось вони явно не поділили. Ілі норвеги плохо сексом займаються. Тікали, тікали ми від цього, і в ітогі попали на... Нас нагнали. На революцію.